Він справжній чоловік, я ним дуже пишаюся. Він дуже ніжний і милий, дуже мене кохає. Саме так про свого чоловіка Павла Анастасія Гусліста-Полозун розповідала півтора місяці тому журналістам Суспільного. Через тиждень після зйомки дівчина дізналася про загибель коханого на фронті. Доведи нас у спокусу, але визволи нас від ворога. Павло Полозун був військовослужбовцем 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» у складі Нацгвардії. З 2019 року брав участь в антитерористичній операції, а з початком повномасштабного вторгнення продовжив нести службу, розповідає його побратим Володимир Михайленко. Павло, коли прийшов, зразу було відчулося, що це сержант. По-перше, його вимоги самого до себе високі. Він не дозволить собі там тікати, бігати, там, втрачатися в будь-яких умовах. Сестра Павла Ольга Лисечко каже, її брат брав участь в боях у Маріуполі, Бахмуті та Запорізькій області. Втім, про події на фронті ніколи не розповідав рідним, аби вони не хвилювалися. Він був кмітливий, був найкращий брат, дуже турботливий, дуже сміливий, любив вчитися, посміхався, завжди мов. Завжди був усміхненою людиною, яка вміє підтримати. Так про Павла згадує його подруга Катерина Мазуренко. Він казав, що треба захистити ненароджених дітей. У нас залишились тільки гарні до нього почуття, як до друга, так, бо він завжди як був сонечко. Дуже любив шуткувати і завжди з якихось серйозних ситуацій наділяв нас посмішкою. 28 серпня Павло Полозун загинув під час виконання бойового завдання у Луганській області. Його тіло змогли евакуювати лише через місяць. Військовослужбовцю назавжди 24 роки. Він прогнав ворогів, почав закріплюватися і там почав робити опорний пункт для того, щоб підійшло більше людей туди. Оце якраз момент. А ті зразу почали обстрілювати важкими, 152-й ствольна артилерія, це дуже сильно. Прилетіла там, де якраз Павло сидів. Попрощатися із Павлом прийшло близько 200 людей. Нині його близькі просять присвоїти йому звання Героя України посмертно. Відповідну петицію створили на сайті президента України. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.